Лайв-студія «День» на сьомому каналі. Ми продовжуємо роботу в прямому ефірі. Сьогодні для вас працюю я, Ірина Стрябко, та вся команда сьомого телеканалу. Про дорожні події за добу, нетверезих водіїв та порушників дорожніх правил зараз розкаже нам речниця управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченка, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Алло, ми вас вітаємо. Вітаю вас. Передаю вам слово і чекаємо від вас традиційний коментар. Так, традиційно ми кажемо цифри, а потім вже буду вам розповідати про те, що траплялось у нас на дорогах за добу. Цифра в нас 45 ДТП з механічними пошкодженнями. На жаль, вона не зменшується, вона збільшилась протягом періоду відпочинку влітку. Пов'язуємо перш за все це з більшістю транспорту, який знаходиться на дорогах нашого міста, та зниженням уваги з боку водіїв. Щодо ДТП з постраждалими, це була у нас одна подія, в результаті якої один постраждалий. Якщо більш детальніше, то вчора ввечері в районі пересипу водій автівки рухався вулицею Чорноморського козацтва. За попередню інформацію, він не вибрав безпечну швидкість. Як результат, не впорався з керуванням транспортним засобом, зачепив колесом бордюрний камінь і пішло перекидання автівки. Автівка перекинулась кілька разів. В результаті цієї події до лікарні доставлений пасажир, який отримав досить серйозні травми. Там були значні пошкодження руки і, як потім повідомили медики, результат – це була операція, і чоловікові ампутирували руку. Тому це досить така серйозна ДТП і важкі наслідки для здоров'я людини. Тож я хочу акцентувати увагу водіїв. Ми всі знаємо, що ділянка вулиць як Чорноморського козацтва, так і Отамана Головатого має такі деякі аварійно небезпечні ділянки. Це закруглення доріг. І саме водії, які дозволяють собі рухатися досить швидко, не дотримуються безпечної швидкості, потрапляють в досить серйозні дорожні події. Тому нагадую про увагу на дорозі, про дотримання швидкості руху та дотримання дистанції. Також додам, що ми не лякаємо, але ми нагадуємо, що вже ведуться роботи і по плану влітку ми вже в Одесі побачимо працюючі камери, які саме будуть фіксувати швидкість руху, а водії в результаті цієї фіксації будуть отримувати штрафи. Тож, вже контролюйте себе, вже звикайте до того, що ці камери будуть дуже скоро працювати і порушувати швидкість заборонено як на території міста, так і за територією Одеси. Слідуюче питання – це кількість нетверезих. На жаль, кількість нетверезих також в середньому не зменшується. В середньому ми за ніч, протягом тижня, в нас сьогодні ніч, середина, четвер, але ми отримали 7 фактів керування транспортом у нетверезому стані. Це виявили патрульні та на кожного склали водія протоколи. Вчора в день був один факт, загалом за добу – це 8 фактів керування транспортом у нетверезому стані. І можу зазначити, що, нагадати, точніше, що працює мото-бат, мото-патрулі, що вже є реакція з боку водіїв мототранспорту, особливо мопедів. Більшість вже спілкувалася з мотопатрульними, більшість вже зрозуміла, що потрібно допрацювати ті моменти, які в них є. Це відсутність водія, водійського посвідчення або категорії. Але, на жаль, ще ми досі виявляємо факти керування мопедами у нетверезому стані. Іноді у дуже нетверезому стані. Тож я акцентую увагу, що ми працюємо не тільки з водіями транспортних засобів, автомобілів, автобусів, вантажівок, але й працюємо із мотоводіями. Тож, будь ласка, перевіряйте свої документи, ставте на реєструйте, точніше, свій мототранспорт, а також отримуйте посвідчення водія відповідної категорії. Це те, що відноситься саме до стану аварійності за добу. Пані Алло, просимо вас нагадати водіям великогабаритних автівок про дотримання теплового режиму.
Так, дійсно, ми цей тиждень бачимо, що у нас досить спекотно, і ця спека буде продовжуватись. Тож я нагадую, що є в нас таке рішення, є такий закон, який обмежує рух великогабаритного транспорту під час, коли є температура повітря на вулиці 28 та вище 28 градусів на вулиці. Так ось, в денну пору доби застосовується обмеження та заборона руху великогабаритного транспорту у зв'язку з тим, що це може руйнувати дорожнє покриття. Саме тому на автодорогах державного значення працює, скажімо так, цей закон. Водії великогабаритного транспорту це знають. Також є спеціально відведені місця, де вони можуть зупинятися та чекати дозволу на рух. Чому? Тому що ми щодня отримуємо інформацію, ми саме нічого не вигадуємо. Ми отримуємо, чергова частина отримує інформацію від гідрометцентру щодо температурного режиму. І коли є 28 градусів, вводиться обмеження. Патрульні контролюють рух транспорту на спецпостах в'їзду до міста, а також ті патрульні, які контролюють рух транспорту на міжміських дорогах та дорогах державного значення, вони вже починають працювати саме з цими водіями. Зупиняють, нагадують та рекомендують зупинитися та перечекати у місцях відстою. Тож ця робота триває, і це збереження доріг, це та проблема, яку ми повинні вирішувати разом та комплексно. Тож ми нагадуємо про дотримання цих правил та норм. Періодично надходять скарги від людей з інвалідністю, що спеціально облаштовані місця для стоянки їх транспортних засобів займають водії звичайних авто, порушуючи дорожні правила. Що слід нагадати цим водіям? Так, дійсно, це така проблема, особливо проблема в центральній частині міста, і ми постійно працюємо, щодня працюємо. Нагадаю, що у нас є не тільки мотопатрулі, у нас є велопатрулі, і саме в більшості часу своєї служби хлопці та дівчата велопатрулі контролюють порядок в центральній частині міста та і звертають увагу саме на спеціально облаштовані місця для транспорту людей з інвалідністю. На жаль, є в нас таке хамство, така неповага до людей, коли водій приїжджає та залишає свою автівку саме там, де є розмітка, де є спеціально встановлені дорожні знаки, які інформують, що це місто для зупинки та стоянки транспортного засобу людини з інвалідністю. Так ось, за таке хамство людина отримує, точніше водій отримує штраф. Нагадаю, що штраф складає від 1020 до 1700 гривень. В разі відсутності водія він має таку змогу поспілкуватися вже з патрульними в нас в управлінні, тому що якщо він відсутній, то патрульні поліцейські викликають евакуатор, який доставляє автівку на арешт-майданчик. І коли людина повертається, автівка його відсутня, він починає шукати, звертається на лінію 102, повідомляючи, що в нього викрали транспортний засіб, а в цей час йому оператор повідомляє, що його транспортний засіб евакуйовано за порушення правил дорожнього руху. І тому до цього штрафу ще й додається платіжка про евакуацію транспорту його на арешт-майданчик та знаходження його там. Тому ще раз нагадуємо, що автівка повинна бути припаркована згідно правил дорожнього руху. Коли ви залишаєте свій автомобіль, будь ласка, дивіться, яке це місце, які там є дорожні знаки, і чи дозволено там паркуватися. Тому що є ще в нас і такі моменти, коли звертаються до нас зі штрафом. Я нагадаю, що є робота патрульних поліцейських і є робота муніципальних інспекторів з паркування. Ці хлопці також працюють щодня і залишають водіям штрафні квитанції за порушення правил дорожнього руху. Нагадаю, що якщо порушення дорожнього знаку – це штраф 340 гривень. Якщо водій значно перешкоджає рухові транспортних засобів або пішоходів, він може сплатити 680 гривень. А якщо водій відсутній, тоді, ще раз нагадую, автівка буде евакуйована. Тож, будьте уважні та поважайте інших учасників дорожнього руху.
Дуже вам дякую, пані Алло, за ваш коментар. Дякую за фахову думку і поради. Нагадую всім, що з нами на зв'язку була Алла Марченко. Про дорожні події за добу, нетверезих водіїв, порушників дорожніх правил і не тільки нам розказала речниця управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко, яка зараз була з нами на зв'язку. Що зараз трапляється на наших одеських дорогах, вулицях, які там тягучки або затори, розкаже нам Влад Євжець, наш колега, кореспондент цього телеканалу. Влад, ми тебе вітаємо і передаю тобі слово. Мої вітання, студія. До проблем з трафіком у місті суттєво зменшилась кількість паркомісць через велику кількість туристів. Тож, поки ми добиралися сюди, на селище Котовського, до речі, ми знаходимось на вулиці Чорноморського козацтва, почали свій рух з провулку на Французькому бульварі, помітили велику кількість неправильно припаркованих автомобілів, тож ходив паркувальник та штрафував всі ті транспортні засоби, які водії поставили неправильно. А ми традиційно розпочинаємо з заторів. Їх можна спостерігати на вулиці Краснова, Середньофонтанська, Люздорівська дорога, Адміральський проспект, також на вулиці Черняховського, яка в черговий раз потерпає від кількості автівок. Нагадаю, там ведуться ремонтні роботи ще з лютого місяця цього року. Окрім цього, хотілося б додати ще про ДТП на вулиці Мельницькій, Канатній, Успенській та Буніна. А на Буніна, до речі, окрім цього, ще й ведуться ремонтні роботи. А без ремонтних робіт не обійшлося також і на вулиці Богдана Хмельницького. А я бажаю водіям бути обачними, так як туристичний сезон в Одесі – це все ж таки не жарти. Студія. Влади, дякую тобі за інформацію. Всім нашим телеглядачам ще раз хочу нагадати, це був наш колега, кореспондент сьомого телеканалу Влад Євжецький. Влад нам розказав про затори, про тягнучки, а також про те, що через велику кількість туристів зменшилась кількість паркомісць.